Привіт, дорогі друзі! За минулу добу основні зусилля ворог зосередив в напрямку Сєвєродонецька, в напрямку Мар'їнки, це на захід від Донецька, і в Маріуполь. Що стосується Сєвєродонецька, то тут противник наступав з різних напрямків. Як ми вже вчора обговорювали, він застосовував авіацію, він застосовував важку артилерію, але не зміг добитися успіху. Героїчний опір бійців ЗСУ не дав ворогу отримати перевагу на цьому участку. Бої були дуже важкі, але бійці ЗСУ тримались і в результаті відбили атаку противника, і противник був змушений відійти на раніше зайняті позиції. Тобто на Сєвєродонецькому напрямку у противника повний провал. Що стосується Мар'їнки, вона десь тут, це безпосередньо на захід від Донецька, то тут ЗСУ не тільки відбили атаку противника, але і перейшли в контрнаступ і в результаті повністю звільнили місто. Тобто зараз Мар'їнка знаходиться під контролем української армії. Тобто тут теж провал у ворога. Що стосується Маріуполя, друзі, то тут найважча ситуація. Зараз практично всі бойові частини ЗСУ знаходяться на заводі «Азовсталь». І, безумовно, бійці продовжують битися. Безумовно, вони не тільки захищаються, а й роблять вилазки, контрнаступи, завдають ворогу дуже важкі втрати. І також вчора знову Запорізьке і Дніпровське угрупування ЗСУ намагались пробити блокаду Маріуполя, але поки що це не вдається. І тому, на жаль, зараз маріупольське угрупування ЗСУ знаходиться в дуже важкому становищі. І ми всі розуміємо, що цю ситуацію можливо змінити тільки одним шляхом – знищенням російських військ і пробиттям блокади Маріуполя. Це те, що стосується ситуації на фронтах. Тепер давайте перейдемо до військово-політичних питань. Перше питання дуже дивне. Воно стосується тієї конструкції, яку ворог хоче збудувати на окупованих частинах Запорізької і Херсонської області. Тобто, якщо з так званими ДНР і ЛНР для них все зрозуміло, тобто це нібито незалежні країни, з точки зору Росії, але що робити з окупованими частинами Запоріжжя і Херсонщини? Так? Від проєкту ЗНР і ХНР вони відмовились. Тому що з ними робити? Так? Яким чином приєднати їх до так званого руського миру? Так ось, вони зараз знайшли відповідь, друзі. Вже на частині Запорізької області вони оголосили референдум в одному із районів до приєднання к ДНР. Так? Тобто зараз ми бачимо, що вони хочуть окуповані частини Запорізької області просто приєднати до ДНР. Так? Тобто це будуть нові райони
так званой Донецькой Народной Республики. А що стосується окупованої частини Херсонської області, то тут теж є рішення. Вони, один із депутатів Російської Держдуми, він сказав, що це Таврія, це Північна Таврія. Так? Тобто ми можемо просто приєднати ці райони Херсонської області до Криму. Так? Вони це називають Республіка Крим. Так, чи Кримський федеральний округ, тобто щось таке. Так? Тобто вони просто візьмуть ці райони, окуповані райони Херсонської області і приєднають їх до Республіки Крим у складі Російської Федерації. Ось і все, друзі. Ось і все. Тобто вони вже мають ці плани, вони вже мають ці проекти, щоб вони повністю могли контролювати і ці так звані народні республіки, і сухопутний коридор в Крим. Багато хто думає, а чому вони роблять таку складну конструкцію? Так? Вони ж могли просто піти шляхом 2014 року, тобто провести так звані референдуми Запорізьку і Херсонську Народну Республіку. Ну, дивіться, друзі, не все так просто. По-перше, щоб оголосити Запорізьку і Херсонську Народну Республіку, добре було б захопити всю територію областей, а не тільки частину. Так? Тому що вони вже мають досвід 2014 року, коли вони захопили тільки частину так званих ДНР, ЛНР, так, а зараз мають воювати, щоб вийти на адмінкордон цих так званих республік. Так? Тому вони не хочуть повторювати цих помилок. Я думаю, що Путін вже 100 разів пошкодував, що він визнав ці так звані республіки в адмінкордонах Луганської і Донецької областей. Так? Тому він зараз не може припинити цю операцію, поки не вийде на цю лінію. Тобто оголошення цих республік, народних республік, воно якимось чином зобов'язує Росію вийти на адмінкордони цих нових так званих республік, так? Тобто Запорізької і Херсонської областей. Вони цього вже не хочуть. Вони не хочуть ще одну так звану спецоперацію. І зараз вони думають, як би завершити цю операцію. Тому, звичайно, вони не хочуть нових зобов'язань. Так? І тому вони вирішили, що оголошення Запорізької і Херсонської народних республік буде дуже важким тягарем для Російської Федерації. Тому вони вирішили, що давайте візьмемо те, що є зараз. Так? Ті частини Запорізької і Херсонської областей, які вони вже окупували. Так? Тому Херсонська частина відійде до Республіки Крим, так званої, а частина Запорізької області відійде до так званої ДНР. Так? І до того ж, вони не впевнені, яким були б результати референдуму, якщо вони б вирішили провести референдум про ЗНР і ХНР, тобто навіть під дулом автоматів.
мешканці цих регіонів могли б проголосувати проти, так, тому що населення дуже не сприймає ворожу окупацію. І, як говорять, зваживши всі за і проти, Росія прийняла рішення збудувати цю дивну конструкцію. Що ж, друзі, ось таки новини. Тому будемо завершувати, друзі. З вами ми побачимось в наступному блозі. Всього вам доброго, до побачення.